Поліцейські затримали убивць бізнесмена з Грузії. Чоловік приїхав до Києва у справах, винаймав кімнату у готелі. А 26 листопада зник, про що повідомив столичним правоохоронцям його занепокоєний товариш. Поліцейські з'ясували, як розгорталися події того дня. Співробітники карного розшуку Шевченківського управління поліції провели комплекс оперативно-розшукових заходів та встановили, що чоловік вийшов з готелю, потім сів до автівки та поїхав у невідомому напрямку, а після перестав виходити на зв'язок. Через деякий час зниклого чоловіка знайшли вбитим в одному з колодязів у селі на Київщині. А ще пізніше поліцейські розшукали тих, хто, ймовірно, його там залишив. Місце, в якому злочинці вирішили сховати труп, підшукали заздалегідь, говорять підозрювані у вбивстві. Сказали, що там закинуті хатиї, там хтось проживає. Сказали, що там місце таке є. Я не пам'ятаю, хто зліва, хто справа був, але ми дотягли його. Варто зазначити, що чоловіки не зізналися, що вони і стріляли у 49-річного грузина. Мовляв, тільки погодилися заховати труп. Та у ході слідства поліцейські переконують, знайшли беззаперечні докази того, що ці чоловіки і є вбивцями бізнесмена. Правоохоронці провели обшуки та у автівці, яким користувався один із підозрюваних, виявили та вилучили предмет, схожий на пістолет та набої до нього. Підозрювані досить молоді люди, одному 26 років, другому 27. Що стало причиною розправи над бізнесменом, поки з'ясовують слідчі. За скоєне чоловікам загрожує до 15 років в'язниці.